незвична малеча у Праському зоопарку. Відвідувачам вперше показали маля африканського трубкозуба. На світ воно з'явилося 3 тижні тому. Поки споглядати за ним можна через невеличке віконечко, 2 години зранку і 2 ввечері. Маму і дитинча поки тримають у різних клітках, аби та випадково не розчавила свого малюка. Важить воно вже 4 кілограми, та от хлопчик це чи дівчинка, поки невідомо. Працівники звіринцю кажуть, дізнаються стать малого трубкозуба тільки коли отримають результати ДНК, взятого зі зразків шкіри. Поки маля п'є мамине молоко, та вже скоро годуватимуть спеціально його суміші м'яса та овочів. А як підросте, то зможе їсти і спеціальний вид хробаків.